Прикордонне протистояння між Україною та Ізраїлем. Вперше за багато років в аеропорту Бориспіль українська сторона не впустила ізраїльських громадян. За офіційною версією, вони не змогли пояснити мету свого візиту. Це стало відповіддю на масові висилання українців. У проблемі розбирався Антон Гордліб. Рано чи пізно це мало статися. У відповідь на безперервні депортації українських громадян, яких сотнями розвертають просто в аеропорту Бен-Гуріона, Україна застосувала принцип взаємності. Кілька десятків ізраїльських громадян зупинили в Борисполі. Знадобилося втручання Верховної Ради, після якого частину ізраїлітян все ж пропустили, а решта полетіли в інші країни. Втім, у Держприкордонслужбі стверджують, це не помста. Так, дійсно, кількість відмов громадянам Ізраїлю збільшилась, але на те є об'єктивні причини, не підтвердження мети поїздки, а це комплекс питань, який включає себе і неможливість пояснити мету візиту, і відсутність фінансового забезпечення, і відсутність чітких даних про те, де люди будуть проживати і чим будуть займатися в Україні, і низка інших питань. Ставлення до українців та методи роботи ізраїльської прикордонної служби вже давно стали предметом протиріч між двома країнами. Без пояснення причин висилали і звичайних туристів, і тих, хто їде навідати родичів. Людей допитували багато годин і тримали в ізоляторі. В 2 роки назад ми привозили сюди, ми робили перший раз вообще лагерь реабілітаційний для жінки і дітей, чи мужі погибли в на востокі України. Дівчатки, з якими я вместе летіла, да, у жінки з ребенком, були всі необхідні документи, приглашення, описання проекту, і її все одно задержали на границі, ребенка відстранили, її, во-первых, продержали, поки її допрашували. Потім був по-настоящему допрос з пристрастием. Ізраїль миттю відреагував. Наступного дня в аеропорту Бен-Гуріона багатогодинним перевіркам піддалися 140 громадян України. У 2011 році вступив у силу безвізовий режим між двома країнами. Кожен громадянин України має право безвізово перебувати на території Ізраїлю до 90 днів кожного року. Цим і скористалися, бажаючи швиденько підзаробити. Тисячі українців відвідують Ізраїль без віз і залишаються тут у пошуках роботи. На сьогодні, за обережними оцінками, в Ізраїлі перебуває близько 50 тисяч нелегалів з України. Після подій у Криму і на Донбасі в геометричній прогресії зростає кількість звернень для отримання статусу біженця. Скільки серед цих людей реальних біженців – невідомо. Крім того, безліч фірм пропонують роботу в Ізраїлі, обіцяючи вже на місці оформити візу та дозвіл. Це явне шахрайство. Робочі візи на території Ізраїля невозможно отримати. Тобто це статус, який отримують тільки на території країни Ісходу. Робиться це все офіційно через компанії по трудоустройству, у яких є соглашення з ізраїльськими компаніями. Із жовтня 2018-го Ізраїль узагалі припинив надавати статус біженця українцям. Хай там як, а проблема із масовими депортаціями вимагає негайного вирішення. Інакше можуть бути наслідки аж до скасування безвізового режиму. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».